Питання, з яким зволікати не можна. Україна досі не має налагодженої системи утилізації та переробки відходів. І особливо це стосується найотруйнішого непотребу – гаджетів, мікрохвильовок, холодильників, комп'ютерів, батарейок. Бо це кадмій, свинець, ртуть, нікель, які вбивають тисячі квадратних кілометрів родючих земель. Водночас це втрачені гроші. Лише уявити, вартість електронних відходів у світі на рік – 62 мільярди доларів. Це ВВП більшості країн світу. Чи реально в Україні здати стару мікрохвильовку або смартфон? Дізнавалася Анна Нестеренко. Щороку людство викидає приблизно 50 мільйонів тонн електронного сміття. З них переробляють лише менше чверті. Старих смартфонів, комп'ютерів та іншої техніки тут роздивитись майже неможливо. Проте її безліч і саме вона найбільше отруює повітря та землю. Хоча викинута побутова техніка та гаджети – лише 2% усього сміття, це водночас цілих 70% шкідливих відходів. Одна маленька батарейка вбиває 16 квадратних метрів землі. Після хімікатів там більше нічого не росте. А один телевізор труїть усі 100 метрів. Належної системи утилізації небезпечних відходів в Україні досі нема. Тож те, що люди викидають в контейнери, опиняється на полігонах і лишається там десятиліттями. Якщо якась побутова техніка, в основному, звичайно, ми говоримо про дрібну побутову техніку. Якщо вона виявилась в контейнері, то вона буде запресована разом із іншим сміттям, яке там є. В основному це упаковка, відходи упаковки. Столична влада встановила майже 1,5 сотні спеціальних контейнерів, в які щодня викидають до 200 кілограмів небезпечних відходів. Але це лише батарейки, термометри та лампочки. А от з побутовою технікою, тим паче великою, все набагато складніше. Це мій старий чайник. Зазвичай така техніка просто припадає пилом на балконах або, що гірше, викидається на смітник. Як правильно позбутись побутової техніки без шкоди для природи, ми вирішили перевірити. Це одне з приватних підприємств, що приймає техніку на утилізацію. Добрий день, я би хотіла здати чайник. Її повністю розбирають, а деталі сортують. Пластик к пластику, метал к металу, цветной метал к цветному, чорний к чорному. Отримані матеріали відправляють на повторну переробку. Доти зберігають у спеціальних секціях. Вот источники питания, кстати говоря. Аккумуляторы, батареи. Там нержавеющая сталь. Сюди техніку зазвичай здають компанії і платять за переробку свої кошти. Проте від звичайних споживачів електроніку приймають безкоштовно, якщо її приносять самотужки. Кажуть, готові своїми силами збирати небезпечні відходи у киян. Потрібен лише указ місцевої влади та самоорганізація людей, аби мешканці накопичували брухт. Тоді екологісти ще й самі його вивезуть. Звісно, за одним чайником їхати невигідно. Допустим, ОСББ – это домоуправление фактически. Оно выделило какое-то подсобное помещение подвальное, туда снесли технику, мы приехали, мы готовы даже сами послать машину, забрать технику эту. Но чтобы мы не ехали за одним или за двумя компьютерами. За кордоном цю проблему вирішили ще простіше. Там зобов'язали виробників техніки платити за її переробку, коли вона відживе своє. Це дещо підвищує її вартість, проте забезпечує друге життя мільйонам тонн електронного сміття. Електронна продукція, телевізори, пральні машини, холодильники, ті самі батарейки. Цих виробників зобов'язує їхнє законодавство утилізувати їхню цю продукцію. Аби така система з'явилась і у нас, важливі два компоненти – рішучість влади та свідомість нас самих. Анна Нестеренко, Микола Зоценко, Артур Турович та Олександр Пономарьов. Факти ICTV.